дня, глядачі, доброго дня, учні. На вулиці сьогодні прохолодно. Вчора пройшов дощ. На роботу ми всі прийшли, взувши гумові черевики. А що ж таке гума? Що таке латекс? Що таке ебоніт? Сьогодні тема нашого уроку – синтетичні та натуральні каучуки. І що спільного у гідрокостюма плавця та транспортерної стрічки нам потрібно розібратися сьогодні на уроці. Здавна люди знали, що деякі рослини виділяють молочний сік, який називався латексом. До них відносять гевею, кульбабу та фікус, листочок якого у мене в руках. Перевіримо, чи є тут молочний сік. Я зрізала кінчик. І ось молочний сік, я бачу. Ось так, молочний сік. І тепер перевіримо на кульбабу. Наша кульбаба, ще, слава Богу, холодно. Мало соку, мало, вона вже суха, достатньо суха. Але тим не менш ми бачимо білі краплі. Це є не що інше, як латекс. Гевеї в мене нема. Батьківщина гевеї – тепла, волога Бразилія. Щоб дерево було гідним для того, щоб брали сок латекс, йому потрібно 7 років. Робітник робив спіралеобразний надріз, і сок латекс стікав у посудину. Колумб вперше описав кульки-м'ячики з каучука. Каучуа – сльози дерева, якими грались південноамериканські індійці. Так з дитячого м'ячика почалась історія каучука в Європі. Але використовувати каучук почали лише в 19 столітті. По-перше, тому що він пружний і не пропускав воду. Світ на той час охопила каучукова лихоманка. З каучука робили взуття, одяг. Чарльз Макінтош в 1823 році придумав розмістити каучук між 2 шарами тканини. Сьогодні ми знаємо цей виріб як плащі Макінтоші. Але насправді заводи, які повідкривалися так швидко в Америці, так же й швидко позакривались. Чому? Справа в тім, що цей матеріал на повітрі швидко розтріскувався в морозну погоду, в жарку погоду він розпливався і при цьому дуже неприємно пах. Старів, втрачав пружність і видавав неймовірний сморід. Це було дуже неприємно. І людство, напевно, зовсім відмовилось від цієї речовини, якби не один дивак – Чарльз Нельсон Гуд'їр. Він довго експериментував, додаючи при приготуванні каучука то сіль, то перець, навіть одного разу суп поклав, домішуючи в киплячий каучук. Але одного разу йому таки пощастило. Добавивши сірки до розчину вареного каучука, він отримав гуму. Гума – це продукт вулканізації каучука. Високоеластичний полімер, пружний, міцний, газу та водонепроникний, твердий, який вирізняється високою тепло та морозостійкістю. Чи дійсно він газу та водонепроникний? Давайте згадаємо, як ми взуваємо резинові чоботи. Давайте згадаємо, як ми надуваємо гумові кульки на свята. Але сьогодні, щоб отримати якісну гуму, потрібно покласти до неї велику кількість різних компонентів. Але основним компонентом є сірка, якої в гумі 5%. Тоді гума еластична, міцна. Можна покласти замість сірки селен або пероксиди. Кладуть до гуми пластифікатори, щоб добре змішувались компоненти суміші. Кладуть зміцнювачі, щоб гума була міцнішою. Кладуть барвники та стабілізатори.
Сірка один із основних компонентів при виробництві гуми. Сірку на той час добували з гір вулканів, а тому процес утворення з каучуку гуми назвали вулканізацією. Сірка при взаємодії з каучуком немовби зшиває довгі полімерні ланцюги дисульфідними містками. За рахунок цього речовина робиться більш термостійка, еластична, витривала до стирань. Якщо ж в каучук додати не 5, а 20% і більше, то утворюється ебоніт. Це речовина світло-бурого, темно-бурого, аж до чорного кольорів. Вона тверда, міцна і має високі електроізоляційні властивості. Гума – це важливий конструктивний елемент для машинобудівництва та приладобудівництва. Гума має високу пружність або еластичність, високу в'язкість, достатню міцність. Вона стійка до води, до кислот, лугів. Вона має високі електроізоляційні властивості, непроникна для рідин та газів. І високий в неї коефіцієнт опіру на розрив, десь приблизно 25 мегапаскалей. Вона стійка до стирань і стійка до багаторазових деформацій при високих температурах. Що можна виготовлювати з гуми? Ось на столі лежать гумові черевики, дитячі гумові іграшки. Пищать. Шматок гуми, латочка для велосипедів. В аптечці також є місце гумовим предметам. Це клійоночка прогумована, так? Це еспандер, яким не тільки люди підвищують свій тонус, але, наприклад, люди, які хворіли, але й космонавти також беруть еспандери, оскільки в них м'язи дуже швидко приходять в негодність в космічному просторі. Еластичний бинт, він також має гумові волокна. Ось такий еластичний бинт. Так? Звичайні рукавички, спринцівочка, піпетка. Це все потребує гуми. Ну і ось у нас ебоніт, ебонітова паличка. Так. Але ж сюди на столик я ж не можу покласти колесо, наприклад, краза. Його взуття або гумове колесо важить не 1 кілограм і не 10. Я не можу покласти сюди на столик транспортерну ленту супермаркету, наприклад. Теж важить дуже багато. І дуже багато приборів. Ну, наприклад, гідрокостюм плавця. Потім лодку надувну гумову. Я не можу їх сюди перенести і поставити. Так, якщо оцінити необхідність цього предмета, можна сказати так, що гума – це шедевр науки та техніки і має надзвичайну поширеність в народному господарстві у всіх галузях життя. З ебоніту виготовлюють електроізолятори, кислотостійкі матеріали для агресивних рідин, корпуси кислотних акумуляторів. Ну і крім того, це прекрасний матеріал відшліфований для замінників такого матеріалу, як ріг, слонова кістка. Тому роблять рукоятки ножів, мундштуки для люльок, сигарет, флейт, сопілок. Треба сказати, що на світове виробництво гуми йде приблизно 50% всього каучуку. Де його стільки взяти? Кількість транспорту зростає, матеріалу не вистачало. Бразилія дуже довго була світовим лідером, монополістом по виробництву каучука, поки англійці під видом збору насінин вивезли
приблизно 70 тисяч насінин гевеї, щоб посадити в колоніях з тропічним кліматом. Але навіть цього не вистачало. В 30-ті роки на території України, Казахстану, Росії засівалися поля кульбабою, тому що її латексний сік нічим не поступався соку гевеї. Але все ж таки у хімічних лабораторіях було дуже завдання високе, щоб виготовити каучук без гевеї. Над цим працювали в усіх лабораторіях світу. В Англії, Франції, Німеччині. Давайте розглянемо, що собою представляє каучук, з якого виготовлюють гуму. Натуральний каучук представляє собою молекули, гігантські молекули поліізопрену. Поліізопрену. І так, ось формула ізопрену. Ми бачимо тут 5 молекул карбону, ми бачимо 2 подвійних зв'язки. І бачимо, що це ненасичена сполука. І як усі ненасичені сполуки, вона може вступати в реакцію полімеризації. При цьому розривається один подвійний зв'язок, ви бачите, в присутності температури каталізатора, і ізопрен, що є природним латексом, переходить на поліізопрен, що є каучуком, природним каучуком. Синтетичний каучук – полімерний матеріал різноманітного складу з високоеластичними властивостями в певному температурному інтервалі, витривалий до деформації та руйнування, здатний відновлювати свою форму при примусових деформаціях та навантаженні. Синтетичні каучуки поділяють з одної сторони залежно від мономера, а з другої сторони за призначенням. І так, залежно від мономера. Якщо мономер бутадієн, отримують полібутадієновий каучук. Якщо мономер ізопрен, отримують поліізопреновий каучук. Якщо мономер хлоропрен, ви бачите, замітився атом хлору, да? Метильної групировки немає, є атом хлору. І так, якщо хлоропреновий мономер, то ми маємо поліхлоропреновий каучук. І якщо ми отримуємо спеціального призначення полібутадієн стирольний каучук, то у нас мономери 2. Це бутадієн і стирол. І так, каучуки діляться по використанню на загального та спеціального призначення. До каучуків загального призначення відносяться полібутадієновий каучук, поліізопреновий каучук, поліхлоропреновий, полібутадієн-стирольний каучук і поліхлоропреновий відноситься до каучуків спеціального призначення. Вихідною речовиною для одержання каучуку за розробкою Лебедєва був етанол. Розглянемо цю цепочку. І так, етанол. Бутадієн. Бутадієн 4 атома карбона. 4 атома карбона. 2 подвійних зв'язки. І далі з бутадієна 1,3 ми отримаємо полібутадієновий каучук. Полібутадієновий каучук. Так. У синтетичного каучука є ряд переваг над натуральним. Справа в тім, що він не тільки дешевий замінник. Справа в тім, що він має низку переваг. Перша – гевея, як рослина, містить специфічні білки, на які у багатьох людей є алергійні прояви. А синтетичний каучук таких проявів не дає. Синтетичний каучук
має значно більший діапазон еластичності за звичайної температури. Синтетичний каучук працює в екстремальних умовах. Вони стійкі до масел, озону, кисню, нафти та розчинників. І взагалі треба сказати, що навряд чи розвивалось би машинобудівництво в такому обсязі, як зараз, якби не синтетичний каучук. Посудіть самі. Ремені передач, колеса, ремені на двигунах, ущільнювачі на дверцятах, на вікнах, шланги – це все зроблено із синтетичного каучуку. Аквалангісти одягають костюми поліхлоропреновий. У вжиток війшла нова тканина неопрен, виготовлена на основі хлоропрену. Тому ми можемо на завершення сказати, каучуки мають важливе значення для народного господарства. Вони широко використовуються. Вони розрізняються будовою, але усі вони високомолекулярні полімери. На основі каучуків виготовлюють гуму, ебоніт. Процеси получення гуми називаються вулканізацією. І якщо ви розібралися в матеріалі, спробуйте дати відповідь, що спільного у гідрокостюмах плавця та, наприклад, транспортерної стрічки в супермаркеті. Дякую за увагу!